І насправді я не можу сказати, що Україна пасе задніх тут. Давайте чесно собі скажемо, що нові банки, які з'являються в Україні, не будемо називати їх, угу. проте, проте ми всі знаємо, що це, це прогрес навіть за європейськими вимірами. Мається що... на увазі абсолютно віртуальні. А віртуальні банки, навіть, навіть великий банк, який мав монопольне положення і був націоналізований, фактично він теж є прогресором по відношенню до. Переважної більшості європейських банків. Давайте подивимося, що майже половина ICO-проєктів, проєктів, проєктів пов'язаних з криптовалютами чи з блокчейном, в ній залучені українські розробники, українські програмісти. Україна є одним з лідерів в створенні інструментів для аналізу емоційного інтелекту людини. На рівні девайсів на рівні штучного інтелекту і так далі. Ми, ми, не, ми не в такому ж хвості. Проте ці люди, які творять і стають цією новою елітою, ця ця еліта вже не є національною елітою. Ось в чому е, проблема для України як для національної держави.